1,5 мільйона євро для Червоного Хреста в Україні дасть Німеччина. Про це повідомили на сайті німецького посольства. Більша частина грошей призначена для реалізації проєктів на Донбасі. Вона покриватиме медичну допомогу і навчання медперсоналу. Гроші підуть також на забезпечення населення харчами та засобами гігієни, на пошук зниклих безвісти та опікування полоненими. За останні 2 роки Берлін надав Українському товариству Червоного Хреста 16 мільйонів євро.